Усім привіт, запрошуємо вас до студії телеканалу Експорт. Також вітаємо і читачів сайту Експорт. Ми в прямому ефірі. У нас сьогодні надзвичайно цікавий гість. Інших нас просто не буває. Президент Федерації волейболу України Михайло Григорович Мельник. Пане Михайло, добрий день. Дякую, що нас вам. доєдналися. У нас дуже багато питань від читачів сайту. Від нас так само, дуже питань, Я усім нагадую, що питання від вас, друзі, ми будемо ставити протягом нашого ефіру. Ну і будемо обговорювати теми нагальні в житті українського волейболу. Ну, і у нас дуже велика подія попереду в українському волейболі. Це чемпіонат Європи жіночий за участі нашої команди. Ну і як ви всі пам'ятаєте, зовсім нещодавно і чоловіча, і жіноча збірні виграли Євролігу. Про це будемо говорити про це і не тільки. Ну і перше питання, пане Михайло, трішки більше. Року, так, як ви вже федерацію. Перший був... був рік. Так, якраз от ви очоєте федерацію. Одне з питань було якраз про це, що вдалося зробити, чим задоволені ви, і що з того, що, можливо, обіцяли чи хотіли, не встигли за цей рік. Ще раз доброго дня, доброго дня, телеглядачам. Що вдалося? Ну, вдалося багато, можливо ще й багато не вдалося, але. Фундаментально поміняли, ми поміняли наш моя команда поміняла фундаментально поміняла менталітет і працівників федерації, і всіх людей, які мають відношення до волейболу. Зараз я в своїй програмі це говорив, що у нас, у нас будуть два. Найгостріші питання дві теми, за які ми будемо боротися постійно. Це дитячий волейбол і національні збірні. Тому, тому що без дитячого не буває національних збірних. А національний збірний це лице держави, це в кінці кінців і наше фінансування з боку Міністерства молоді та спорту. І ну і цей продукт і для вас, і для глядача. Е, я думаю, що на цьому поприще нам вдалося. Вдалося щось зробити. Не буду говорити, що дуже багато, тому що ще є багато попереду роботи, багато завдань, але як ви бачили результат, національні про нас почали говорити вже в Європі, в світі. А дітки наші, скільки зман, скільки цього року у них було. Давно ще такого не було, а вже це тренери згадують, і діти про це говорять. І ми будемо тільки нарощувати тем. Якраз одне з питань було про дітей. От як ви бачите, що які має в Україні дитина пройти щаблі волейболі до того, щоб там дорости до до олімпійського чолов... чемпіона, навіть що в нас вже є. У нас є традиції, по перше, так у нас дуже багато волейболістів було, є за кордоном. Хтось навіть грає, на жаль, за інші команди. Те, що тут волейбол жив, живе і є таланти, це факт. Що потрібно зробити, щоб діти розвивалися? Ну, багато що потрібно. Потрібна, по-перше, державна програма розвитку волейболу. Потрібен державний підхід на кожному рівні, починаючи з сільської, голови сільської ради, закінчуючи президентом держави, прем'єр-міністром. Потрібно. Дуже багато потрібно взагалі-то волейбол. Хто не знає для глядачів, скажу, що це є самий масовий вид спорту в світі, не футбол. За масовістю волейбол займає перше місце. І він дуже цікавий, він дуже корисний, він розвиває багато фізичних якостей. Що нам вдалося на дитячому рівні зробити? Ну по-перше, ми провели цього року вперше шкільну волейбольну лігу України. Це аналог шкіриного м'яча у футболі, там, де грають не професіонал, не учні до народу Було залучено, Було залучено, я вам скажу, що на фінал повинно було приїхати 100 команд сюди, в Київ. Приїхало під шістдесят вісім команд. Угу. Було залучено, ну знаєш, що там мільйонами, чесно кажучи, не. Точної цифри це не школярі. Так? так, це звичайні школярі. Змагання проводилися між школами, тільки між школами. Це була, до речі, моя ідея. Коли я ще працював у Міністерстві освіти, очолював комітет виховання та спорту. Ну ми взагалі-то разом з Міністерством освіти е, проводили ці змагання, організовували. Під кінець е, пройшлося тягнути більше. Федерації набагато більше. Але я думаю, що е, ця гра стоїть цього. І зараз е, ну, є величезний в Україні, я не буду скромний, скажу, що зараз у нас величезний волейбольний бум. І діти, і дорослі. і У нас багато команд появилося, і команд майстрів. Це е, показує, що є у людей є тяга до волейболу. І цього року ми плануємо збільшити набагато дитячу лігу, і президент Асоціації дитячого волейболу знаменитої сім'ї Тищенків Вадим Іванович буквально того тижня у нас була розмова, він агітує нас, федерацію, щоб ми взяли фінал дитячої ліги у всіх чотирьох вікових, в трьох вікових групах, але хлопці і дівчата, щоб ми взяли. На, свій, на своє фінансування, тобто проживання, харчування фіналістів. Ну, це я думаю, що ми так і зробимо. Це буде велика підтримка для дитячого волейболу, і я думаю, що з кількості обов'язково з'явиться якість. Ну, одним із тих факторів, який, безумовно, змушує так, от зараз дітей. Думати про волобол батьків їхніх, це те, що зробили наші збірні цього літа. Вперше ми взяли участь в Євролізі за час незалежності. 2005 року. Так. Я коли з'явився турнір. Вперше і одразу виграли. Чому раніше не грали, і якось ви, очевидно, коли йшли в президенти, ви при свою ставили мету одразу в цьому турнірі взяти участь. Я знаю. О... ну... Чоловічий тренер, в чоловічий збірній у нас новий, а в жіночий Гарій Шемойович віддавно вже він ще в 96-му році на Олімпійських іграх був головним тренером. І от я від нього знаю, що це була його мрія років 10, щоб пограти в цьому турнірі, тому що для національних збірних мало змагань. Там відбіркові змагання на Європу або відбіркові на світ. Це один раз в рік. Пограли, програли, з групи не вийшли і чекають наступний рік чи два роки. І можливості поїхати на якісь турніри серйозні, де розігруються призові місця. По-перше, не було можливості. По-друге, нас ніхто б і не допустив, ну серйозні команди нас би не запрошували на такі турніри, тому що вони запрошують топові команди. Що не скажеш про теперішній час. Зараз. Збірна України перед чемпіонатом Європи має запрошення, так скажу по пам'яті Румунія. Нас запрошувала, угорці, білоруси це команди, яким ми відмовили, угу. тому що нас запросила Туреччина, якраз перед самим вилітом на Азербайджан. 17-18 вересня у нас будуть контрольні ігри з, тур... з турками. Команда, яка остання посіла п'яте місце на останньому чемпіонаті Європи, команда, яка йде в топ. Групі кращих команд світу. Ну, і, і вона буде суперником. Вона буде нашим суперником. Я говорив про це з головним тренером. Так, чи не буде це практику? я його так питав, а він сказав мені, значить, ми з ними граємо на третій день. Це остання гра у угу. з ними в групі, і так вже ми один одного вивчимо до того часу. А, значить, вони у нас ще, видно, до кінця не вивчили, що запрошують. Ну, я хочу сказати, коли вони запрошують, вони беруть на себе проживання. Харчування це не теж немаловажно для нас. Ну і з таким суперником пограти. Для прикладу, білоруси запрошували, але ще ж сказали, що 50 євро з людини в день. Таке білоруське запрошення. Да, таке. Я їм нагадав, коли ми проводили чоловічий турнір у Івано-Франківську, була їхня команда. Скільки вони платили? Ні скільки. Тому Добо що це було за наш рахунок. Зараз будемо паралельно згадувати, як з дівчат розпочнемо. Колег, попрошу показати нам, як грали вирішальний матч, вигравали вирішальний сет, а потім вигравали матч, нагородження жіночої збірної України з волейболу в Євролізі. Нагадую, що із Фінляндією двоматчеву дуель вирішально команда Гарія Гіазарова виграла, команда, яка гратиме на в осінньому Чемпіонаті Європи збірна, що чоловіча, що жіноча, можна так сказати, не те, щоб зовсім нова, але з'являлися у нас люди, нові легіонери, як Олеся Рехлюк, наприклад, яка грала на кваліфікації до чемпіонату світу. Наскільки складно було в нашу команду, яка в таких турнірах? Вперше брала участь і грала тільки в кваліфікаціях цих легіонерів повертати. Це великий шмат роботи і як вдалося насправді то їх повернути? Ну, я ще доповню до... про участь вперше нашої збірних в цьому турнірі. Чому раніше не було у вас було запитання до мене? Ну, я не знаю. Кажуть, що попередник, попередника Сидоренко, президент, був перед Туровським, що він хотів, але йому виконком не дозволив, виконком Федерації uh -huh. не проголосував. Мій попередник ну, говорив, що це, по-перше, вступний внесок 10 тисяч євро з команди. По-друге, що це дурно тратити гроші, нас немає, у нас це ні до чого, нас там будуть бити всі. Я пішов іншим шляхом. Ти взяв на себе сміливість. Ми спочатку заявилися, а потім виконком заднім числом проголосував е, про це. І мені Гарі Язарович сказав, я інформація в нас вийшла 30 грудня на mm -hmm. сайті, що Україна подала заявки. Е, Гарі Язаревич сказав, що дві ночі не спав. Після того з радості, що збулася його мрія. Ну це для кожного тренера і для гравців. Вони ж повинні грати. Ми а ми бачили, він... ми бачили, як гравці грали. Несправді вони були просто щасливі, вони хоч і горіли, тому що їм хочеться грати, вони їздили в інші країни е у підсумку перемогу здобули. Як же ж до цього їх е залишало без цього? Важко так. зрозуміти. Ну не знаю, важко зрозуміти. Там хвалили хвалилися у нас на рахунку скільки. У нас на рахунку скільки. А я не розумію, для чого ці гроші, щоб вони стояли на рахунку. Вони повинні працювати на волейбол. Я зараз скажу, у нас на рахунку зараз дуже мало, але нічого, буде. Ми витратили багато на Євролігу, ну недаремно. А відносно легіонерів, ну, скажу так сміло, не побоюся, Олеся Рихлюк це десь моя. Е Робота було, проводилася дуже давно, щоб ця, цей гравець повернувся в команду. Я працював з її президентом клубу з Стюріха mm -hmm. Стасом Якобі, який є корінний росіянин, але він у Швейцарії вже 30 років. І через нього і з Олесією спілкувалися. І ну ви розумієте, як мені говорили, ну, був такий ігрок Дячковська у чоловічій команді Андрій. Коли я йому передзвонив, спитав, і перше питання було: скажіть, а ми далі за свій рахунок будемо літати. Хлопці, ну що це за такі питання? Як за свій рахунок може легіонер? Це несерйозно. Якщо президент цього не може зробити, він не є президентом, він повинен покинути цю посаду і чимось іншим займатися. Вони легіонери, може хтось сказати, вони і так заробляють, так вони заробляють, але вони їх заробляють. Федерація для цього є. Щоб забезпечити їм хороший побут. До речі, чоловіча збірна два місяці проводила збір у Івано-Фронківську. Хочу ще раз нагадати, ще раз подякувати керівництву міста, мерії, губернатору, голові обласної ради. Ну, чисто матеріально в мене там є фінансовий звіт десь біля 300 тисяч. Мерія своїх грошей допомогу. Це були спонсорські гроші для федерації. Зокрема, на міжнародному турнірі, який у нас проходив перед Євролігою, збірна Ізраїлю і збірна Білорусії, збірна Білорусії, збірна Латвії повністю отримала за кошти мерії. Це... Це проживання, харчування в отелі. Це досить... Ще раз хочу подякувати Руслану Марцінкову, моєму товаришу, голові міста, його заступникам, всім, хто допомагав. Вичеві, відповідь на питання якраз у нас також є. Чому там збірна івано франківську прописалася? Ось і відповідь, так? Ви знаєте, я, я дотепер схвальований тими словами, які Гаррі є зарач. Сказав Єазаров, Шагаріша Мой сказав на виконкомі. Це вже було в неофіційній частині. Коли він сказав перед фінальною, другою фінальною грою з Фінляндією, він сказав мені, він не мені там людей 30 було осіб. Він сказав, коли заграв гімн України, і коли він побачив, що весь зал співає гімн України, він, зро, він каже: Тоди я зрозумів. Що ці люди нам не дадуть програти цю проіграти? Що він це перше в житті бачив? От відповідь, чому? Чому іменно там? Ну, може, тому що я родом звідти. І я хотів, щоб волейбол побачили не тільки в Харкові, в Києві, в Черкасах, а щоб побачили там на Заході. Я хочу, як підсумком, підсумок моя внучка, п'ятирічна, питала. Діду, а де тут можна, вона десь там танцями займає, де на волейбол можна записатися? Бачите, вже одного ми притягнули, якого я знаю точно. І як результат з наступного сезону з цього року команда у Івано-Франківську буде створена, вже створена і буде виступати у змаганнях Вищої ліги жіноча команда. Прикарпатський національний університет, тере івано франтівська муніципальне. Якраз про кількість команд, у нас також є. Будемо так з теми на тему так. перескакувати. Чи не замало у нас клубів, і О, взагалі, знає, що ви думаєте, нас... з цього приводу про кількість команд і про кількість ліг? Я взяв уже якраз підготувався, тому що у нас коли я починав судити, це було ще в 90-х роках. Так, я скажу тим, хто не знає, що Михайло Григорович, суддя міжнародної категорії, який відпрацював на в Багатьох турнірах, так що і в цьому плані зв'язки у вас є. Ну з тими, кого добре судили. Хочу сказати, що я єдиний, хто обслуговував матчі чемпіонат, фіналу чемпіонату світу з України. А я два двічі обслуговував фінал чемпіонату е, фінальну частину дорослого чемпіонату світу в Італії дві тисячі десятому і в дві тисячі юніорський чемпіонат у в Аргентині. І, і тоді, коли я прийшов в суддівство, тоді було дуже багато команд, дуже багато суддів була mm. велика практика в 90-х роках. Потім з часом, ну це не вина федерації, звичайно. це Федерація не може клуби утримувати, це не її функція. Але так склалося. А подивіться, що в нас в гандболі, що в хотеї, що в ігрових, інших ігрових видах спорту в Ребі. Але зараз ми. Е, Повертаємо ту кількість для прикладу цього сезону Суперліга чоловіча 8, жінки 8, чоловіки вища ліга 16 команд, жінки вища ліга 12, чоловіки перша ліга 16, жінки перша ліга 10, чоловіки, друга ліга 8 команд. І, як сказав голова директорату, що ще будуть додатися друга перша ліга. Ще буде додатися. Так що в нас команд є багато. Не така кількість, яка була в 90-х роках, але ми вже десь до того наближуємося. Чесно, скажіть... якість будемо, не будемо гріха, не будемо гріха таїти. Якість не така, яка була в 90-х роках, але. Навіть на рівні Суперліги. Так, на рівні Суперліги те ж саме. Але я думаю, що з часом ми прийдемо до, до того. Кількість обов'язково переросте в як? Скажіть, от для тих, хто не особливо обізнаний в волейболі, хоча практично кожен з нас в школі один з обов'язкових предметів видів ігрових на фізкультурі, крім футболу, був волейбол чи баскетбол. Інфраструктурно, наскільки зараз в професіональному волейболу в Україні важко? Чи насправді тут не так багато проблем, як скажімо, там в хокеї чи в футболі? Що Ні, потрібно в ну, волейбол? У футболі, я думаю, не так багато проблем. Стадіони кругом є. Хоча і так, це проблеми, щоб порівняти навіть з сусідньою Білоруссю, де там в кожному місці є е, льодова арена. Е, у волейболі е, є великі проблеми. Чому у Івано-Франківську проходив турнір, чому Євролігу ми там приймали? Це одна із причин. Я думаю, що це десь може четвертий, п'ятий зал. За, за якістю, за кількістю глядачів в Україні. Е, зараз в Україні ми маємо Харківський локомотив, ми маємо Южний, ми маємо Северодонець, який там уже, ну, по-перше, команда там зараз слабенька. По-друге, ну, не поїдуть туди грати, mm. бо там дуже близько до бойових дій. Я маю на увазі якісь європейські змагання. І що ми маємо? Ми маємо Черкаси, непоганий зал, але літом там, там немає. Витяжки там дуже душно. В Києві, немає. в Києві немає ні одного залу, який можна. Я пам'ятаю, що я тільки, коли я тільки став президентом, і в нас через місяць була. Фі... Суперкубок чи Фінал Кубка України. І... Суперкубок тут Супер вже є. І там і фінал Кубка був у, у Національному університеті фізичного виховання. Це найкращий був зал, да, який можна написати. Так, знайти. це було і людей було дуже багато. І було там багато коментів, дякували. Те, але були такі, які, вибачте, слово мочили. А чому тут? Чому так цей? Ну тому що немає залу. Немає залу. Є багато залів, де можна грати, але немає для. Маю на увазі. Підлога, але немає кількості сидячих місць для для наприклад, для певні, певні змагання. Наприклад, Євроліга вона може гратися, я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, не менше 600 сидячих місць. Ну, наприклад, в палаці спорту неможливо провести. Палаці спорту дуже цікава історія. Палац спорту, я вам скажу. Палаці спорту, я не знаю, хто його будував там. Не передбачено. Для волейболу там мають бути стакани, куди стійки угу. вставляти. Там немає стакані, не оморовані стакани у... для того, щоб привести. Кажуть, що колись чи то спартатіяда народів СССР тоді була, що робили дерев'яний настил, такий, метр над цим, там вставляли ці стакани і так стойки трималися. Зараз там треба або довбати, угу. вставляти ті стійки, ну, поки що воно. Шкіра вичинки не коштує. А так дуже погано, що в Києві. Десь мені недавно намікали, що там, де був, де Євробачення було, Стовкла, що там можна проводити. По... Я, чесно кажучи, я ще не дивився. У нас ще немає такого рівня змагань. Я собі уявляю, скільки там оренда може коштувати. І... Ну і клубів немає. Які. І клубів немає. Так, ну такі центральні змагання. Якщо нам, дай Бог, нас допустять до, ну, до світової ліги, нас точно не допустять. Це вже тому, офіційно. – Тому що помінявся формат повністю. Зараз у світовій лізі буде грати, грало 36, зараз буде тільки 12 плюс 4, яких вони самі обирають вілкарт. Угу. Ну, це, це може бути слабше за рівнем, але багата за, за життям держава. Там навіть я знаю інформацію, що Словенія виграла турнір в другій групі, там є три групи, Світова Ліга судиться і судяться з ФІВБ. Чому вони мають право? До речі, ми теж можемо судитися, тому що дотепер було написано, що переможець Євроліги має право приймати участь. Має право не, не зобов'язане і має право, тому що там вступний внесок, десь 150 тисяч зелених. Ми Знайшли ці гроші? І... Я думаю, що під такі змагання знайшлися. Ну там справа в тому, що там не тільки внесок, там дуже багато буде Австралія, США, перельоти. Угу. Ну для того, щоб був волейбол, у нас мусить бути такі змагання, бо інакше для чого тоді починати справа? Жінками, я думаю, все-таки нам вдасться в гран-при заявитися. Ми написали листа. Вчора пройшла відповідь вчора з ФІВБ. Що на наступному тижні буде розглядатися новий формат ФІВБ, і ваша федерація буде повідомлена про результати. Там шанси у нас які в відсотковому відношенні. Чесно кажучи, я не знаю, що вони там будуть робити, але шанси вступити э, чи шанси виграти. Шанси щось. Шанси потрапити. все ж таки. Потрапити, ну я не можу сказати, які там шанси. Я не знаю, яку вони систему mm -hmm. придумають. А якщо ми туди потрапимо, то я вам скажу, що французи, які нам програли в чисту у Євролізі, вони ж грали у Світовій лізі цього року. Так вони там стали, по-моєму, четвертими в третій групі. А ми їх били ще як? 3-0-3-1 у них. Причому в одні в одну лузу. Скажіть, наскільки от перед ЧП Європи важливим був для жіночої нашої збірної ось цей турнір Євроліги? І ще в догонку про легіонерів, як в волейболі із клубами іноземними важко от висмикувати наших гравців? Чим проблем немає? З іноземними клубами немає ніяких проблем, тому що вони на наступний рік теж хочуть, щоб цей гравець. Грав у їхньому клубі. Якщо вони нам будуть якісь робити ну, проблеми, то ми потім будемо їм робити проблеми з трансфером для цього гравця. Справа в тому, що може гравець сам не, не захоче, оце вже інше питання. До речі, по цьому питанню на останньому виконкомі поставив, ну, я поставив особисто, я поставив питання дуже жорстко, і у нас в регламенті написано гравець, який відмовляється прибути на збір. На збір чи на чи на ігри, без поважної причини, дискваліфікація до кінця сезону, що це гравець національного чемпіонату. Якщо це гравець легіонер, значить відмова в трансфері на наступний сезон. Ми не можемо вплинути на його участь в цьому сезоні. Тому що мене запитали тут прямо: а як же ж та теза ваша? Бо я ж говорив, що в збірній будуть грати тільки ті, які хочуть грати. Ну, вона одне одному не суперечить. У мене була відповідь така, хлопці на Сході теж не всі хочуть бути, але є таке питання, Мус. мусиш там. Так що тут треба. Є, звичайно, винятки, кому там за 30, може, ми можемо зробити їм винятки. А так ну, збірна має бути. І тому потрібно грати на високому рівні, мається на змаганнях високого рівня, щоб ці легіонери хотіли грати. Чому Олеся Рехлюк не грала в Євролізі? Ну, будемо відвертими, це не її рівень. Олеся Рехрук ну, питання. Росла. У нас і да. Василь Тупчий не грав у фіналі. Туп... Деякі, деякі люди не грали. Я так вирішував. Туп... Що... У нас Тупчий не грав і Плотницький. Е, до речі, дуже нервував головний тренер. Ну, я теж, тому що це два ключові гравці. Е, Тупчий, оце проблема. Чому Тупчий? Він не хотів їхати. У нього був додаток до контракту, він вже грав у Казахстані. Mm -hmm. Що він повинен грати у е, клубному Кубку Азії якраз цей час. І, а він і мені говорив, і говорив тренеру, що він не хоче туди їхати. Хоча вже, вже він... він знав, так. що він наступний сезону у Франції буде. Так, так, вже має у Франції, вже мені вже капітан команди телефонував. Давайте, він там, якщо б можливо йому компенсувати той контракт, хоча б половину, що він там міг би заробити, то він залишиться. Уже і це питання ми були mm -hmm. утрясли, але у Василя Василь перший раз був закликаний в склад збірної. Я не розумію, куди дивилися попередні тренди. Людина, яка забиває та, все. Та це ж, як що сказав, виходить. Удіс Красінж це монстр, волейбольний монстр. І він грати хоче, і він заводить всіх інших. Як такий гравець не був задіяний в збірній раніше? Ну от вам відповідь, чому наша збірна нікуди не виходила. Тому що якісь інші інтереси там, напевне. Сповідували. І у Василя в трансфері не було написано, що він є гравець національної збірної. І е, коли я розмовляв з секретарем Федерації волейболу Казахстана, він сказав: ми подамо в суд. Він повинен з'явитися. А, а такої графи, що він гравець збірної, не було в трансфері. І немає. Ми не могли натиснути не. Я йому пояснили, Василь зрозумів, це дуже. Ну, я йому особисто сказав, що з 109 президентів тебе б не відпустили, тому що всі хочуть результату на Євролізі. Василь, я все-таки думаю про те є майбутнє. Тому що це могла бути дискваліфікація, рік-два, через ФІВБ, суди. Цей вже пригрозив казак, що він у Франції не отримає, контракт розірвуть. І Василь, ну не вартує це. Не вартує та Євроліга, щоб. Воно вартує, але може бути поломана доля. А Плотницький він був гравець молодіжної збірної України. І в той час проходив фінал Чемпіонату світу в Чехії, ну і він поїхав туди. Ми думали його на фінал, якщо ми попадаємо в фінал Євроліги, а там десь будемо боротися, не за призові місця, як сталося. Щоб повернути його на, фін... на, фін... на, фін... на, фін... на фінал чотирьох Євроліги, ну це категорично заборонено регламентом ФІВБ, приймати участь одночасно в двох змаганнях. І тому він не був у збірний. А розкажіть про цю систему трансферів у волейболі. Федерація, кожна національна федерація має можливість і контролювати цей процес. Як це відбувається? Обов'язково це ж це ж все узаконено ФіВБ. Не ЄКВ, а ФіВБ. Значить, країни поділені на категорії, по-моєму, п'ять категорій. Я вам скажу, ми в третій категорії. Mm. Е і там, напр наприклад, Росія, це є країна, п'ята категорія, Росія, Польща, Італія, е Франція, по-моєму. І може ще п'ять. Це є країни, які найвища, найвища п'ята категорія. І тобто, якщо ти граєш... Для того, щоб гравець легіонер, ну, наш гравець з України грав в команді Суперліги цих держав, цієї групи п'ятої, там є одна ціна, там, по-моєму, 4 тисячі євро. Клуб наземний платить федерацію, так? Так, платить федерації. До речі, ми прийняли на останньому виконкомі, вже давно мусолося, що з, цих, з цього трансферу, я не пам'ятаю тільки, чи 10%, чи 20%, по-моєму, 10%. Повинно йти першому тренеру цього гравця. Там, правда, дуже тяжкий е, варіант, як ті гроші взяти, бо там треба податки платити mm -hmm. ще. Але ну, дитячий тренер повинен бути, тому що він вивів цю людину. Як правда, коли, виходить, коли доходить до діла, то або багато перших тренерів з'являється, або. Перший тренер не той, я не буду говорити прізвища, ні тренера, ні гравця, який мені телефонує. Я заслужено, от той отримав заслужено, а це ж мій хлопець. Я кажу, вибачте, гравець сам пише своєю рукою, хто в нього перший тренер. А його надавили там, ну вибачте, ну, значить, я пана виховував. Як я можу от свого тренера мене виконував, виховував Іван Івановича, я напишу, що в мене тренер був Петро Петрович. Значить, це мене погано непогано лихого. Він його не написав. Uh -huh. Але от такий. І цей, є на ну, найтам'яткий трансфер: 50 євро. Це, по-моєму, у Молдові. Uh -huh. і, і там чітко написано, вище, ну, там написано Хайс дивізіон, вищий там, у нас Суперліга називається, там може вища. Де... Все по лігах розбито, все, все, там все чітко. І коли мені, ну, знаючи мою, скажімо так, слабість, допомагати скажі, людям, дзвонять, може, ви мені скинули трохи, може там хлопці, я не можу дівчата, я не можу скидати, тому що я не хочу розмов, а чому скину, А може він там щось, які, які інтереси. І були листи цього року десь там було там за листами клубів, ну, але це чітко трансфери видно. Зараз ми на виконкомі прийняли так. До речі, я теж е, запропонував, тут я дуже часто вживаю я, кажуть, мені зауважив, ну, наша команда, скажемо, а я його озвучив, е, що е, тільки мають право. На меншу оплату е, трансферу гравці національної збірної. До речі, було навпаки. Uh -huh. Якщо ви, наприклад, граєте за клуб, але не гравець збірної, йдете, наприклад, в Італію, ваша ціна чотири тисячі, а якщо ви гравець збірної, це десь біля тисячі більше. Тобто так. народу було вигідніше не їхати так. в збірної війни. Був... Тому що ну, не секрет, що <ків> багато клубів, багато країн. Трансфери це лягають на, на цих mm -hmm. гравців. Ти так. себе купи, так. ти собі купи або меншу дадуть йому зарплату. І зараз ми зробили, ми того року це робили, це було якось ніби негласно. З mm -hmm. цього року на виконкомі ми прийняли 30% від трансферу, віднімаємо зразу гравцю національної збірної. Національної тільки не немолодіжної. Далі буває, знаєте, буває різне. Буває, що трансфер бере в жовтні, а буває в березні, там на два місяці. Ну не може бути одна й та сама ціна. Та ми прийняли, що до нового року 100%, після нового року 50% трансферу і чітко. Це відповідь. Багато там деколи. у нас є. Ви сказали про найвище дивізіони. У нас є питання: що чому беруть з тих, хто чи не напівлюбитлівські команди. За кордон хочуть виступати. Дякую. Так, там, і там, питають, чи можна це змінити? Там це, це, це ФІВБ, правила ФіВБ, це не наші правила. Це не є На любительському рівні ніхто ні в кого не бере. Там чітко написано: другий дивізіон Франції, uh -huh. наприклад, це 2000 євро приблизно. Трансфер. Чітко це є правила ФіВБ. Ми не можемо вище піднімати. Так, ми можемо зараз їх відпустити безплатно. Ну, а за що буде грати? Євроліга. До речі, там питання, я хотів почати з преміальних можна? Можна. Тому що багато говорить там. Е, преміальних за Євролігу? Так, за Євролігу. Де там дай хтось питав за тих гравців, які я продав, в які кишені я поклав, а потім чи не продав. Значить, офіційно заявляє, що при мені за рік президентства ні один гравець не поміняв громадянство. Були спроби трьох. Людей з молодіжної збірної, коли вони стали срібними на Європі. Навіть мені росіяни говорили, ми ж знаємо, що ти квартири не немає в Києві. ти так, хлопці, не буде. При мені не буде. В мене була одна із моїх таких ліній на е, виборах, що ні один гравець не, не отримав. Я розумію, що можуть бути такі там якісь ситуації. Вийшла заміж там, одружилася, ми не можемо заважати. але Ну, не може. Я взагалі дуже жорстко до цього відношуся. Я вважаю, що людина повинна помирати тим, ким вона народилась. Єврей помирає євреям, росіянам, українець, українцям. Ну, але кожен вибирає собі сам свою долю. До речі, спортивне громадянство два рази міняти не може. Один раз поміняв, більше назад ти не можеш не повернутися, ні цей. І так, що відносно преміальних. Е я почну з того. Я попросив бухгалтершу, щоб підготувала, скільки ми витратили на Євролігу. Угу. Думав, чи озвучувати, чи ні, скажу вам чітко. Федерація тільки, а ще ж Міністерство спорту. Це Ви... без, е, міністерських, без, без міністерських, без спонсор спонсорів, так. Значить, всього по чоловікам і жінкам 153 тисячі євро. А отримуєте на рік? Скільки від федера... від міністерства? Mm, так, ми отримали цього року 5,6 і мільйона. Ну це на папері ще mm -hmm. ще їх не прийшло. Ф... міністерство витратило сорок одну тисячу, сорок одна тисяча вісімсот євро. Вона перевела в євро, і ми 153 п'ятдесят три тисячі євро. Це, це, тут ідеї ці вступні внески, бо питають, там десь відповідь була. Запитання було навіть 150 тисяч преміальних. Значить, преміальних ми отримали чистих з усіма відрахунками, вони нас відрахували, і, вступ, і вступні внески 24 тисячі євро і 153. 153 витрачено, 24 виграно. Ну, ви спілкувалися з командами. Вичевич, всередині команд немає цього питання? Ні, ні. І все одно вони будуть мати преміальні, призові. Я розмовляв з тренерами, ми узгодили суму, з цих ще отримали. Так що, в принципі, федерація у великій, ну, великому мінусі, але ну, я не розумію, для чого мій попередне хвалився. Я залишив там скільки то мільйонів. Ну, а для чого, як ні одної гри не було в рік? Не для чого були, ті були. мільйони? Зараз трансфери підуть, я думаю, тому що зараз, е, зараз в принципі, майже на нулю. Але, е, ми, а Міністерство спорту, ви знаєте, напевно, як е, виділяє гроші, в залежності від результатів. От, е, коли до мого приходу, у нас було 2,9 мільйона. Зараз 5,8 було, чи 5,9, чи 5,6, я не пам'ятаю. Я думаю, що повинно бути ще, хоча б в два рази більше за наші е, перемоги. І я маю на увазі за Євролігу і за хлопців, які грали на фіналі світу. Надіємося, ще на чемпіонат Європи, хоча в нас дуже тяжка група і дуже непроста. Я навіть виписав, ми граємо з. з... Починаємо з Росії, потім Болгарія, потім Туреччина. Так, так, але я виписав, де вони, на якому місцях у рейтингу у світовому. Суперники дуже складні, так. друзі, для тих, хто ще не заглиблювався. І це незважаючи навіть на те, що три команди виходять, але спробуючи в. Перша рейтингу. Росія. Росія п'ята по рейтингу у світі, Туреччина дванадцята, Болгарія 17-та. Ми 33. Це на той рік. Я думаю, що ми зараз вище. Чоловіків вже видали рейтинг. А там Тепер на сіперішні Я рейтинг. думаю, ми у чоловіках в європейському рейтингу піднялися на сім На сім позицій, а у Джонок напередодні буквально гран-при закінчився. Так, і і вони будуть чекають, щоб гран-при закінчився. А чого ви чекаєте від Чеп'ятої Європи? Ви задачу будете якусь ставити? Чи все ну. в руках команди? Задачу, знаєте, ну треба бути оптимістом. Не знаю, як буде зараз з Олесею Рихлюк. Там у нас була розмова з нею в Азербайджані, коли був відбірний чемпіонат світу. Вона, до речі, грала з великою темп... 37,5 температура була в неї. Ну, по-моєму, одну гроші і пропустила. У неї була та ангіна, і все одно вона основною рус з Голландії, вона 27 очок принесла. Це дуже багато. І зараз. Щось там проблеми з здоров'ям, наскільки я чув. Але е, у нас була розмова, я головний тренер, і вона, і вона сказала, що ви можете на, на мене розраховувати. Я просто не знаю. Вона зараз змінює клуб. Клуб змінює. Так, так вона попрощалася на вишихтаж. Воляро. Там волярова всіх. Вони, він ставив мет, за мету виграти цю Лігу чемпіонів, у нього не виходило, він витрачав великі гроші. Зараз він їх розпустив і починає з молоддів працювати. Вона, наскільки я знаю, з Бешикташем, але там щось з фінансовому питанні, наскільки я чув, вони почему не можуть дійти ладу, бо Бешикташ десь. Е немає тих грошей, на які розраховував. Mm -hmm. Я от не знаю, я з Олесею не міг зв'язатися. Але чим вона хочу для прикладу сказати, щоб почули ті зв'язди в лапках з чоловічої команди, які десь чи не хочуть їхати, чи щось придумують. Коли, ну, Олеся, це гравець світового рівня, коли ми сиділи, я кажу Олеся, ну, по-перше, я хочу. Тобі подякувати. Хочеш, я перед командою це зроблю, що ти приїхала, на каже Михайлович, не робіть з мене ідола, не робіть це. Я така ж, як всі, я приїхала грати. я є... До речі, вона і на Росії взагалі, взагалі алергія. Ще почула, що з Росією будемо грати, і хоче вона грати, тим більше було б дуже цікава дуель Гончарова, яка родом з мого міста, з Івана Франтівська і Олеся Рехлюб. Була б цікава дуель. Надіємося, тому що без Олесі нам буде дуже тяжко, але в нас є великий потенціал, у нас є хороша молодь на майбутнє. Яка задача? Ну, задача в першу чергу вийти з групи. Буде дуже непросто, навіть з третього місця. Тому я перечислив, хто угу. на якій позиції в рейтингу. Але ми будемо боротися, якщо ви дивилися гру з Голландією в Азербайджані. Це була, в принципі, гра за друге місце, яка давала шанс боротися на вихід на чемпіонат світу, третій етап. Ми програли просто більше-менше на mm -hmm. двох сетах. І це жіночий волейбол, там його тяжко передбачити. Сьогодні може бути крупний виграш, а завтра. Несподівана поразка. Але у нас команда нашої команди бояться. Те, що ми бачили у фіналі Євроліги, так в одній з партій, по-моєму, в виїзному поєдинку, коли ми в 9 очок Филляндів. вигравали, так, і просто віддали дівчата. Емоції, настрій, так, так вони заводяться. Тут питання у нас ще про Вікторію Дель Рос. У нас, в принципі, з Ліборо і проблем немає, але ну, хочуть степ... найсильніше. Аліна бачить. Степанчук, до речі, хочу похвалити. Чесно кажучи, я насомню на це. Вона здорово відіграла, особливо останні ігри. Аліна взагалі дуже приємна така дівчина. Взагалі, я вже все, що жіночий збірний. Ну, ти там почуваєш себе як вдома. В чоловічій теж зараз дуже я. Коли ви спитали, що змінилося, змінилося буквально все. І в жіночій, і в чоловічій збірні повністю поміняний менталітет. Люди їдуть битися за прапор. До речі, вони в Франтівську бачили, як до них відносяться. Їх у них автографі беруть на. У їх були офіційні проводи хлопців чоловічої і молодіжної збірної. Дівчат пізнають вони за. Заразилися цим духом, і це, я вважаю, найбільша наша перемога нашої команди, нашої федерації, нашої тренерів, що ми поміняли повністю менталітет. Люди хочуть їхати в збірну. І... А відносно Дель Рос, Дель Рос буде грати. Дель -Рос є одна із тих, які б'ються до кінця. В неї були проблеми з здоров'ям. І як сказав головний тренер, вона буде ну, у нас будуть два лібери. Немцев наша молода, молодець, набралася досвіду, зараз вона поїде на Всесвітню універсіаду. А тут, дай Бог, Дельрос Олеся Орихлюк. Не знаю, як там по зв'язці, там є проблеми у нас, ну, зв'язкою не будемо гріхати є проблеми. Ліна Новгородченко прекрасна людина, мотор команда, душа команди. Як людина дуже, ну, але ми не можемо її назвати суперзв'язкою, звичайно. І потрібна би, скажімо, так, сильніша зв'язка. Є така молода Ольга Скрипак, яка грає зараз в Росії в Запоріжжя. Там дуже цікаві. Я особисто з нею не розмовляв. Молодний тренер розмовляв. То вона хоче, то не хоче. Якщо вона мене чує, я офіційно запрошую її на збір, який починається 14 серпня, до речі, Івано-Франківську. Тому що у регламенті чітко написано: відмова від, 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 відмова від участі в зборі, відмова від. Тягне відмову від дачі трансфера. Там було ще питання, чому не грали там деякі люди в зв'язку з тим, що вони в Росії ні, немає ніяких проблем. Тренер визначає, хто грає. Тренерський склад. А Куцмус де грав? Він же в Росії грав, в Уралі, а Ковальчук. Де, де грав в, влади, де то від де, Розумів? Але в, він але... грає в Чемпіонаті Росії. Ні, тут немає, в принципі, навіть не зважаючи на те, що я, скажімо так, Бандеревець, тут немає значення, де він грає. Звичайно, не хотілося б, щоб люди зараз, коли йде війна, заробляли в Росії, але. Вибачте, є багато. Той же Кусмос, він виїхав ще років шість, ще не було війни. І російський чемпіонат набагато сильніший. Там ще є питання, там багато питання. Там ми пробіжемося по збірні. До речі, я, по... Я... Такі... Я... Зробимо бліц, тому що мені проєктно. Я вам скажу брали. ще оце, я не знаю, чи ми дійдемо до цього. Якраз на цю тему. що Чому немає чемпіонату, не буде чемпіонату, не буде збірної. Збірно. А я вам хочу дуже чітко приклад. Рейтен збірних вон читаю. На прикладі одніє команди я не веду. Сербія. Що в Сербії? Є чемпіонат чоловіччя чи жіночий? Де там набагато гірше, ніж у нас чемпіонат? Угу. Набагато гірше. А серби, між іншим, жінки, другі на Олімпійських іграх. Та зараз третій бронзи Гран на гран-при. А чоловіки серби виграють фінал світової ліги в Бразилії того року. Я був на тій ігрі, до речі, у Кракові. І, а чемпіонату в них немає Можна взагалі. Так само про американців, які Та, взагалі немає чемпіонату. Не там немає чемпіонату, чемпіонат, там студентський. Вони грають за кордоном. Це інший шлях. Або розвивати свій сильний чемпіонат, або відпускати гравців у сильні чемпіонати, шукати їм сильні чемпіонати, де б вони зростали, і, і щоб вони з охотою поверталися в збірну. Може б. Тоді по запитаннях. Да, Підемо по запитаннях, тому що їх багато, насправді а так час непомітно спливає. Про, про тренера жіночої збірної Гарія Гізерова ви сказали, декілька слів вже багато так. хорошого. Чому Угіс Крастін, у Гіскрасіньше чоловічу збірну тренував, запитують і тренує. Е, ну, я зразу відповідам. А золото Євроліги це погано? Ну, до так. золота приймалося рішення. Чим? До золота приймалося рішення, чим ну, підкупив е. він. Почитайте е, десь інтерв'ю, чому немає бувшого головного тренера в збірній. Е, почитайте, що син його говорить про ЛНР, про ДНР. І батько так думає, не треба нам таких головних тренерів. Тренер має горіти. Так, Удіс теж не націоналіст, скажімо так, але він. Болевав він болював проти збірної Латвії, коли грали в нашій різні. Мені цікаво було, він сказав, що проти Латвії це в нього основна игра буде, бо він хоче щось доказати. І Удіс, я вам скажу, це було таке, може, і диверсія, коли відбулися вибори, у нас через місяць буквально починався відбір на чемпіонат Європи. Напевно, хотіли мене кинути. Знаєте, а от зараз. Не буде нікого, тренер цей піде, того не наберуть, тих не пустять, і ми провалимо. Да, ми провалилися на Євролізі, але висновки були зроблені. Удіс, я вам скажу, крастим це один із. Я дуже боюся, що скоро він покине нашу збірну, тому що багато інших збірних, багато інших клубів багатих буде за ним полювати. Це тренер з нової формації, Чи це людина, яка була стажувалася в США. У Франції, в Німеччині це людина, яка знає багато мов, дружить з комп'ютером, з гравцями в нього. У нас є, як до тренера, в мене взагалі до нього ніяких питань не було. У нас були між ним деякі тірки, скажімо так, то не той літак, то не той рейс, то не так. Я йому це удіс. Ти, якщо багатий, купляй чартер, давай викуповуй. Ну, ми живемо, потім в такій країні. Чи ти хочеш, як ми їздили як декілька років тому назад, 36 годин автобусом, форма на два розміри більша? Хоч і що виходимо з того, що маємо. Але як тренер він дуже сильний. Я думаю, він зараз покаже себе на Всесвітній універсіаді, яка буде буквально через 10 днів в Тайпеї. І... Тих тренерів, яких я запрошував, я запросив, запросив зразу Бородаєнка Євгена. Він відмовився. Я, до речі, так йому сказав Женя, другий раз я не буду пропонувати. Не знаю, хоче він зараз чи не хоче, але другий раз тоді треба було, тоді горіло, треба було. Е... Тоді Удіса не було. Він хороший тренер, я вважаю, що до речі, його призначення було дуже тяжким, тому що в Міністерстві спорту, знаєте, що придумали? У нього немає копії. Українського паспорта, і ми не можемо його признати. Вибачте, так у нього не може бути копії паспорта. Він, він не має, він є латвієць. А ну там, знаєте, формальності, совковіще. Mm. Ледве вдалося це пропихнути. Ми ще багато з ним виграємо, якщо його не заберуть кудись. Попитайте будь-кого гравця, що він каже про цього тренера. Так, ще два питання, дуже коротенько, ага. тому що час завершується. Дмитро Сторожилов говорив після того, як повернулася команда чоловіче із Кубком, що сподівається, що ми привернемо увагу спонсорів. Вдалося Євролігою привернути чи ясь. Спонсорів, там було питання, чи як там спонсорських. До речі, спонсорських, помимо та Рафлексу, який нам подарувала ФІВБ, ну воно ж не просто подарувало, чому раніше не дарував? Напевне, треба було якось стукати, ходити, їздити. Ціна, до речі, 57 тисяч євро, та рефлекси штучного покриття. Воно зараз є федераційний, хто, який клуб, треба йому на Єврокубки, евро, будь ласка. Mm -hmm. І крім того, бухгалтер мені під, підрахувала, було десь більше, десь біля 600 тисяч спонсорських грошей. Це невеликі гроші, але на питання моє. Бухгалтера, скільки працюєш? Сім років. Скільки було спонсорських? Вона мені показав ноль. Ну, 600 тисяч і ноль це є трошки різниця. Е, на даний момент, поки що ми, не було дзвінків, що спонсори рвуться до нас, але я думаю, що це не за горами. Ми над цим працюємо. Буквально 6 числа була розмова з одним нашим, який живе в Іспанії, що він готов. Бути нашим спонсором, правда, треба ще з ним переговорити. Розмовляв не я, а інші люди. Він навіть озвучив суму, що він готовий до 100 тисяч євро чи доларів вкладувати в федерацію волейболу. Правда, я не знаю, що він, на яких умовах. Угу. Якщо якісь там темні справи, я в темні справи не граю і не, і не рекомендую. Так, і зараз це почули про це почули усі в прямому ефірі. Теле так я закликаю спорт. спонсорів такий красивий вид спорту. Ми можемо на прикладі волейболу. Я говорив великим політичним лідерам, що ми на прикладі волейболу можемо показати, як потрібно будувати державу нашу. Ми вам бажаємо пане Михайле побільше нулів. Але щоб перед тими нулями ще були цифри на розвиток нашого волейболу, ще будемо запрошувати Михайла Григоровича, тому що часу не вистачило друзі на всі питання. Людина дуже цікава і охоче все розповідає те, що. Болівальників цікавить. Удачі на чемпіонаті Європи, хорошої підготовки нашій збірній, всім дівчатам вітання, хлопцям, які вже відпочивають, готуються до клубного сезону. Також переказувати подяку за Євролігу. Ну і сподіваємось, що вже після Чемпіонату Європи знову зустрінемось і поговоримо про те, як класно ми там виступили. Я вам дуже дякую за пропаганду. Я ще ми встигаємо. Хочу сказати, що. Тільки за цей рік було 22 трансляції, прямі трансляції волейболу. Я питаю всіх там критиків, е їх не так багато, я навіть знаю адреса, звідки вони йдуть. Е ви останній раз коли бачили е пряму трансляцію волейбольного матчу? Це теж не безплатно робиться. Але я вам дякую, ваш канал нас рекламує. Ми в той же час будемо вас рекламувати. і Я думаю, що це взаємовигідно. Так, ми дякуємо вам. Волейбол командний від спорту. Ну і ми також будемо з Федерації волейболу України намагатися працювати в команді. У гостях у нас був Михайло Мельник, президент Федерації волейболу України. Друзі, залишайтеся з телеканалом Мікспорт. У нас попереду ще дуже багато цікавих гостей. Бувайте.